Вітаю у Києві 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталія Білошко. Зігрітися чи нагрітися? Хто і навіщо знищує дерева у гірських районах на Львівщині? Стоп-машина. Хто винний у транспортному колапсі у Черкасах? І вусом не повів. Олександр Усик знову абсолютний чемпіон. Коли він перейде у суперважку категорію? У Парижі світові лідери відзначили 100-річчя закінчення Першої світової війни. Саме 11 листопада 1918 року у французькому місті Комп'єн було підписане перемир'я, яке поклало початок Версальському мирному договору. На церемонію зібралися понад півсотні очільників держав. Стежила за усім наш кореспондент Олена Абрамович. Вона зараз у Парижі і з нами на прямому зв'язку. Олена, добрий вечір. Розкажи, що сьогодні відбувалось у столиці Франції? Наталя, програма святкування у французького президента сьогодні була дуже насиченою, і не все вдалося встигнути зробити так, як було заплановано. Еммануель Макрон зустрічав гостей у себе в резиденції в Єлисейському палаці з 9 ранку. Об 11 планувався початок урочистої церемонії біля Тріумфальної арки. Час обрано не випадково. Саме об 11, 11 числа, 11 місяця, й було підписано мирний договір 100 років тому. Втім, американський президент Дональд Трамп запізнився на 10 хвилин. До речі, його кортеджу намагалися перекрити дорогу активістки Фемен, але це мало вплинуло на графік. Ще більше затримався російський президент Володимир Путін. Прибув лише об 11:20. І одразу після цього Еммануель Макрон розпочав свою урочисту промову. Давайте краще будувати надії, аніж використовувати наші страхи один проти одного. Разом ми можемо уникнути загроз примар глобального потепління, бідності, голоду, хвороб, нерівності та незнання. Ми почали цю боротьбу і можемо її виграти. Давайте добиватися цього, бо перемога реальна. Урочистості тривали годину, 20 хвилин говорив Макрон, хвилина мовчання, запалення вічного вогню, французький гімн, коротке авіашоу. Макрон свідомо відмовився від військового параду, натомість зібрав Паризький мирний форум. Це мала бути щорічна знакова подія, яка б об'єднала лідерів країн усього світу. Запрошення надіслали главам 150 держав, проте більшість із них з тих чи інших причин проігнорували його. Хтось, як, наприклад, Італія, не захотів підтримувати ідею нового молодого європейського лідера, до рук якого, як пишуть у західних ЗМІ, після того, як з політики піде канцлер Німеччини Ангела Меркель, має перейти європейське лідерство та місія об'єднувати ЄС. Обмежився урочистостями біля Тріумфальної арки та не відвідав форум і Дональд Трамп. Український президент взяв участь у ньому і принагідно провів зустріч з лідерами Франції та Німеччини. Ми обговорили питання просування пропозиції України щодо запровадження миротворців на окупованій території Донбасу і підтримки позиції України з боку наших партнерів по нормандському формату Німеччини і Франції. Раніше свою підтримку висловлювали і Велика Британія, і Сполучені Штати Америки, і багато інших країн. Бо, на моє глибоке переконання, тільки миротворці здатні забезпечити безпековий компонент Мінських угод, припинити обстріли і забезпечити і примусити, якщо хочете, Росію виконувати, взяти на себе зобов'язання. Президент назвав ці вихідні дуже плідними. За його словами, було проведено близько 40 зустрічей з лідерами країн світу. Петро Порошенко звернув увагу своїх колег на незаконність виборів на окупованих територіях. І уже сьогодні було чимало реакцій від західних країн, які засудили це голосування. Наталю. Дякую, Олена. Олена Абрамович про паризькі урочистості. На сході Донбасу протягом поточної доби бойовики тричі порушили режим припинення вогню. Прицільні обстріли лунали по позиціях української армії неподалік Новотошківського, Оріхового та Водяного. Противник відкривав вогонь із гранатометів та стрілецької зброї. Втрат серед наших бійців немає. А от минулої доби два українських військовослужбовці загинули та ще двоє були поранені. Серед арсеналу зброї, яку застосовують окупанти, гранатомети різних типів,
кулемети, стрілецька зброя та заборонена мінськими домовленостями важке озброєння, а саме міномети та артилерія. Неодноразово відмічено також діяльність диверсійно-розвідувальних груп противника та вогонь снайперських пар. Противник привів дію радіокерований фугас, внаслідок чого Юрій Олійник та Роман Целіхов загинули на місці. Ще двоє бійців групи отримали поранення. Поліція Ізраїлю завершила розслідування у так званій справі про підводні човни. Субмарини закуповували у Німеччині з численними порушеннями закону. У справі, серед інших, згадується і прізвище чинного прем'єра Беньямина Нетаньягу. Усі деталі розповість Антон Готліб. Ця справа тягнеться майже 3 роки. Журналісти з'ясували, що під час закупівлі в Німеччині підводних човнів і ракетних катерів було допущено численних порушень. Зокрема, субмарини купували без конкурсу, хоча кожна коштувала близько 1 мільярд євро. Потім поліція довго вела розслідування. Головне питання, яке хвилює громадськість – чи знав Нетаньягу про порушення під час укладання цих угод? Адже люди з його оточення брали в них безпосередню участь. Сам Нетаньягу наполягав на закупівлю додаткових субмарин, в той час як міністр оборони був проти. У справі Нетаньягу проходив як свідок. До категорії підозрюваних його так і не перевели. У результаті було затримано 6 осіб. Це високопоставлені чиновники, відомі бізнесмени і адвокати. Серед них колишній командувач ВМС, заступник голови Ради з національної безпеки та інші. Їм інкримінують порушення громадської довіри, корупцію і змову. Гонорар одного з учасників угоди становив, за даними ЗМІ, близько 30 мільйонів євро. Поліція розцінює це як хабар. Максимальне наказання по статті за получення взятки в Ізраїлі – це 10 років тюремного заключення. Однак на даний момент суд ще ні разу не давав максимальне наказання. Бувший прем'єр-міністр Ізраїля Еуд Ольмерт получив 27 місяців тюремного заключення, це далеко від максимального. Сам Нетаньягу стверджує, що нічого не знав. Мовляв, на те існують підлеглі, аби займатися різними справами. І взагалі треба дочекатися рішення суду, або принаймні самого суду, щоб робити якісь висновки. Упродовж 2 років моє ім'я необґрунтовано згадують у зв'язку з цією справою. То кажуть, що я знав про деталі угоди, то не знав. Усі ці звинувачення абсурдні. Давайте дочекаємося офіційних висновків, тоді й поговоримо. Треба зауважити, що йдеться про рекомендації поліції. Вона передає їх до прокуратури, а та розглядає. Власне, проводить своє розслідування і тільки потім або передає справу до суду, або ні. Усе це може тривати не один рік. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці. Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Замерзають мешканці Кривого Рогу. Півміста залишилося без опалення. Усе через борг теплопостачальника. Скільки має сплатити підприємству і хто цієї ночі захопив котельні? Подробиці у наступному матеріалі. У Кривому Розі мерзнуть абоненти Криворізької теплоцентралі. Тут жодна із 6 котелень досі не працює. Держпідприємство через мільярдний борг не отримало від НАК «Нафтогаз» лімітів на блакитне паливо. Без нього розпочати опалювальний сезон не можуть. На сьогоднішній день в зоні ліцензійної діяльності ПАТ «Криворожгаз» без номінації знаходиться акціонерне общество «Криворожська теплоцентраль». Учитывая погодные условия, отсутствие газоснабжения у данного предприятия может привести к серьезным последствиям, как технологическим, так и социальным. У Криворіжгазі зауважують, що готові розпочати постачання природнього газу для теплоцентралі хоч сьогодні. Однак для цього теплопостачальник має вирішити питання заборгованості перед «Нафтогазом» та отримати номінацію на постачання газу. Тоді буде надано необхідні ліміти блакитного палива для опалювального сезону. Благодаря бездействию фонда госимущества как органа управления теплоцентрали на сегодняшний день порядка 300 тысяч жителей города Кривого Рога, порядка 200 бюджетных учреждений, включая садики, школы и больницы, фактически сегодня находятся без тепла. Сегодня было в исполкоме заседание комиссии по чрезвычайным ситуациям, которым было принято поручение незамедлительно начать отопительный сезон государственному предприятию. Так. Тепло так і не дали. Натомість цієї ночі на теплопунктах з'явилися невідомі люди. А ви співробітники котельні? Ми місцеві жителі. А чому ви там? Тому що не дають нам тепло. Ні, туди, подивіться. Ні, зайти, ви туди, подивіться.
Співробітники «Криворіжгазу» кажуть, на теплопунктах теплоцентралі хтось намагається незаконно підключити котельні до газопостачання. Всі пломби із газових вентилів зірвані. Ми бачимо, що пломба, яка була встановлена на фільтрі, вона на фланці не видно її проволоки, на якій вона була закріплена, теж немає на місці. Тобто пломба сорвана. Тому доступ газу є. Молодики в балаклавах на теплопункти нікого не пускають. Навіть напали на співробітників «Криворіжгазу». Прокололи колеса та потрощили автівки. Виїхали на вторую котельну теплоцентралі, перевірити задвіжки, стоїть наша пломба. При під'їзді задвіжки незвісними лицями були брошені важкі предмети, скоріше всього, камні, стекло машини «Криворіжгазу». Ситуацію на теплопунктах у Криворізькій теплоцентралі не коментують. Поліція на виклики аварійної служби реагує через раз. Працювати бригадам небезпечно. ПАТ «Криворіжгаз» заявило про вимушену зупинку роботи. З понеділка аварійні бригади не працюватимуть. Підприємство заблоковане. Костянтин Рєдін, Леонід Аборін, подробиці, телеканал «Інтер», Дніпропетровська область. Опалювальний сезон щойно розпочався, а жителі Львівщини вже знищили понад сотню дерев у гірських районах. Чи дійсно їх пускають на дрова, а не банально розпродують, розбиралася наш кореспондент Галина Якушко. У селі Дністрик Старосамбірського району зрубали понад 200 дерев. Це сосни, ялини, буки. Порушення зафіксували працівники екоінспекції. Кажуть, дерева були абсолютно здоровими і могли рости ще не один десяток років. Отоплювальний сезон почався, і жоден населений пункт там не газифікований. Тобто левова доля – це наслідки безвідповідальних людей, які таким чином вирішили обігріти свої домівки. Ділянка належить комунальному підприємству. Керівництво рапортує лісника, який допустив знищення здорових дерев, вже звільнили. А от знайти управи на жителів гірських сіл, кажуть, не можуть, бо ті живуть лише за рахунок деревини. Нині в районі понад 200 полурам, легальну деревину закуповують лише 10. Коли працює 200 лісопильних об'єктів, вечором одні на конях, одні на тракторах виїжджають до лісу, заготовляють деревину. Тобто крадуть. Ця деревина переробляється і вивозиться десь за межі району на продаж. Не можете охороняти? Йдіть у відставку, пропонують старосамбірські активісти. Лісівникам не вірять, мовляв, ті самі дають добро на вирубування дерев місцевим жителям і мають від цього зиск. Для того, щоб отримувати якийсь прибуток з того, на що не можна видати документ, вони забирають лісника. Дають посил місцевим жителям. Ми знайшли 20 погрузок, площадок для погрузки лісу. Місцеві жителі – це від безвиході стягують, продають на пилорами місцеві, і тоді вже можна сміло піти з пилорами і позбирати гроші. Це може зробити хтось з їхніх смотрящих. Утім, розбиратися в цій історії будуть уже правоохоронці. Екологи підраховують суму збитків за спилені дерева, а потім передадуть справу в поліцію. Галина Якушко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтер», Львівська область. Якби вибори президента України відбулися просто зараз, то до другого туру увійшли б Юлія Тимошенко та Юрій Бойко. Такі результати останніх соцдосліджень Центру «Софія». Лідер «Батьківщини» набирає 15,5% голосів. За даними соціологів, створення єдиної опозиційної платформи «За життя» виводить у другий тур кандидата від Південного Сходу Юрія Бойка. За нього готові проголосувати 14% респондентів. Якби опозиційний блок і партія «За життя» висунули Юрія Бойка в якості єдиного кандидата, то беззаперечними фаворитами першого туру президентських виборів стали б Юлія Тимошенко і Юрій Бойко. У цьому випадку Юлія Тимошенко підтримали б 15,5% респондентів серед тих, хто голосуватиме, а Юрія Бойка – 14% рівно. Отже, обидва кандидати мали б рівні шанси вийти до другого туру. Інші потенційні кандидати отримали менше 10% підтримки в кожному окремому випадку. Транспортний колапс у Черкасах. Власники маршруток оголосили безстроковий страйк. Скільки вони хочуть отримувати за одну поїздку, знає Станіслав Кухарчук. Ця неділя стала для Юрія найспекотнішою за останні місяці. Роботи у водія тролейбуса у вихідний день, як у час пік. Через відсутність на рейсах маршруток тролейбуси працюють без відпочинку. Електротранс хоч і подвоїв кількість машин на маршрутах, але з таким потоком пасажирів впоратись складно. Три остановки до Пастерівки вже повні. От
куди до Кутяйка теж. Вже повний на заводській, вже нема куди брати. Всі хочуть їх. Багато остається. Що зробиш? На зупинках утворилися довжелезні черги. Люди чекають на транспорт по 30-40 хвилин. І це в центрі міста. Виїхати з віддалених спальних районів майже неможливо. Страйк маршрутників став для багатьох містян несподіванкою. Одночасно всі 9 міських перевізників відмовилися випускати автобуси на маршрути. Вони вимагають від влади збільшити вартість проїзду з 4 гривень до 5. Чиновники наполягають на поліпшенні якості послуг. Боротьба за 1 гривню точиться у Черкасах вже майже рік. Ще у лютому підприємці самовільно на 2 години залишили містян без маршруток. Але безрезультатно для себе. Вартість проїзду відтоді не підвищується. Але і якість не покращилась, констатують черкащани. Ще один чи два тільки працюють. Ну, тобто там маршрутки ходять за розкладом, маршрутки мають оголошення зупинок, мають якісний рухомий склад, все інше. Це так. Ну, на них небезпечно їздити по великому рахунку. Цього разу перевізники вирішили йти до кінця. Страйк маршруток триватиме до підвищення вартості проїзду. Перекрити всі маршрути лише тролейбусами місто не в змозі. В деяких районах взагалі не прокладені тролейбусні магістралі. Мінус 180 автобусів для міста. Середніх пасажирів міські 150 чоловік, які зранку їдуть всі забиті. Це реально колапс, мабуть, буде завтра. Поки містяни штурмують тролейбуси і мерзнуть на зупинках, усі маршрутки стоять в автопарках. Жоден із підприємців спілкуватися з журналістами чомусь не виявив бажання. Вимоги страйкерів нам, як міг, пояснив охоронець одного з гаражів. Ви подивіться, 32 гривні вже літр солярки. Так. А запчасті які? Якась шестерня в коробку. 1000, менше немає. У міських чиновників свої аргументи. У мерії пояснюють, усі перевізники мають пройти конкурсний відбір і підписати типовий договір із мерією на якісне надання послуг. Адже у більшості власників маршруток вже сплив термін попередніх угод, а вони вимагають підвищення тарифу. На сьогоднішній день воно вийшло так, що конкурсу немає. Ми достукаємося, давайте закінчимо все-таки цю процедуру з конкурсом і тоді будемо вже підвищувати тариф, тому що дійсно ви зараз не даєте ні якості, а не ми не даємо якості, тому що немає тарифу. Іти на поступки перевізника мерія поки що не збирається. Питання підвищення тарифів чиновники мають намір розглянути на виконкомі у вівторок. Аби максимально перекрити маршрути, від завтра на лінії виведуть 60 тролейбусів. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці телеканал «Інтер». Черкаси. Потоп у школі. На Волині дощі затоплюють навчальний заклад. Вода тече по стінах, заливає класи, приміщення роз'їдає грибок. Чому школа беззахисна перед стихією? Дізнайтеся із нашого сюжету. У Маневичах учні змушені ходити в школу без даху. Тут навчається майже 800 дітей. Ще влітку почали робити ремонт покрівлі, але досі не закінчили. Під час дощу в закладі справжній потоп. Вода тече зі стелі на останньому поверсі, затоплює класи й меблі. Оце в нас теж така ситуація, вже скільки днів дощами. Школа й досі оговтується після жовтневих злив. Затопило кілька кабінетів на верхньому поверсі. У цьому класі більш як тиждень тому дошку омивав водоспад зі стелі. Тепер стіни вкриті пліснявою. У класі сиро та важко дихати. Батьки та вчителі дати раду потопу не можуть. Починалося трішки затоплення. Ну а зараз вже дійшли до того, що актовий зал непридатний для роботи. Вже потім після того, як пішли дощі активно, то вже нічого не можна було зробити. А ось спортзал. Зі стелі вода ще й досі капає. По стінах розповзається цвіль. В актовій залі паркет взагалі розбух і пішов тріщинами. Вода заливає електрощиток. Батьки бояться відпускати дітей на заняття. Є проблеми з сирістю, є проблеми з тим, що це страшна небезпека для дітей. В першу чергу для їхнього навчання. І ми будемо старатися і пробувати просити, щоб нашим діткам ще продовжили канікули, доки не покращаться умови для навчання. За ремонт старого даху взялися за кілька тижнів до початку навчального року. Наняли підрядників. Частину покрівлі зробили, залили бетоном. Батьки кажуть, утеплювачі клали просто на мокру поверхню.
там заведуться грибкові елементи, які будуть розповсюджуватися і будуть руйнувати безпосередньо конструкції, які вже до цього там 30 чи 40 років лежали. Батьки вважають, що потоп у школі через зволікання місцевої влади і підрядника. Чиновники проблеми не визнають. Кажуть, дах відремонтують у заплановані терміни. А наслідки в затопленій школі ліквідує підрядник власним коштом. От сьогодні протік там дах, там три класні кімнати протікло. Це проблема. Ну це досить велика проблема. Але підрядник каже, я все, тільки ми перекриваємо, я зразу стаю і це все зроблю. Якщо підрядник це не зробить, то ми йому не заплатимо. Тим більше тендер виграний на більше як 10 мільйонів гривень. Усі роботи будівельники планують завершити в наступному році. Як до того часу вчитися дітям, не знає ніхто. Анастасія Старовойт, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал Інтер, Волинська область. Українець Олександр Усик захистив титул абсолютного чемпіона світу у важкій вазі. У восьмому раунді він здолав британця Тоні Беллю. Як пройшов поєдинок і чи перейде Олександр у суперважку категорію, розкаже Богдан Вербицький. Історія цього поєдинку почалася із завоювання українцем титулу абсолютного чемпіона світу у важкій вазі. Після перемоги над російським боксером Гасієвим Усик заявив про перехід у суперважку вагову категорію і кинув виклик екс-чемпіону WBC британцю Тоні Беллю. Можна це робити, тому що Тоні Беллю, я слышал, он говорил о том, что он хочет боксировать с победителем этого турнира, а он как раз боксирует в супертяжелой весовой категории. Наступного дня на своїй сторінці в Твіттері Беллю відповів, що готовий до бою. Новий визов і защита всіх поясів, которыми я обладаю. 10 ноября я буду боксировать с Тоні Беллю. За свою кар'єру у важкій вазі Олександр провів 15 поєдинків, при цьому не програв жодного. Левова частка перемог – нокаутами. Натомість британець Беллю провів 33 поєдинки, 30 разів перемагав, із них 20 нокаутом і двічі програв. Проте фізичні дані боксерів подібні. Під час підготовки до поєдинку британський спортсмен скинув майже 13 кілограмів. Я буду боксировать, я буду делать то, что я люблю, а люблю я боксировать. Очень опасный парень, ростом как я, весом как я. Злющі, смотрите, на глаза на його, звісно, опасне. Втім, букмекери і світові легенди боксу перевагу все ж таки віддали Олександру Усику. Звісно, Усик зараз найкращий. Він велика людина і у нього є всі шанси на перемогу. Думаю, це буде відмінний двобій. Мені здається, що Беллю – справжній опонент для Усика. Але я не знаю, наскільки він буде дійсно хорошим. Та я впевнений, що це буде блискучий поєдинок. Бій одразу за 5 титулів відбувся на батьківщині Беллю в Манчестері. Ще за декілька годин до початку бою на стадіоні Манчестер-Арена було не знайти вільних місць. Перші 4 раунди британський боксер атакував з далекої відстані і провокував Олександра Усика. Але вже в 6-му раунді британцю стало не до провокацій. Українець почав активніше боксувати, як результат – нокаут у 8-му раунді. Я навіть не пам'ятаю, в якому раунді він мене відправив у нокаут. Я робив усе можливе на ринзі. Але Олександр Усик – неймовірний боксер. Олександр, йди сюди. Ти великий чемпіон, найкращий, з яким я коли-небудь бився. Неперевершена тактика, сила. Головна тема, яку обговорюють після перемоги Усика, чи перейде Олександр у суперважку вагову категорію. Сам спортсмен говорити про майбутнє не захотів, але не проти набрати вагу. Я ще буду доповнительну порцію макарошок кушати, і взагалі буде все кульно. Я провів дуже складний рік. Складніший, мабуть, рік, який у мене був. Я на даний момент хочу максимально віддихнути зі своєю сім'єю, дітьми і поправити своє здоров'я. А тоді ми можемо о чому-то розмовляти. Промоутери українського боксера анонсували 2 поєдинки Усика в наступному році. Бої заплановані все ж таки у суперважкій ваговій категорії. Богдан Вербицький, подробиці телеканалу Інтер. До 23 зросла кількість загиблих унаслідок пожеж у Каліфорнії. 14 жертв рятувальники знайшли у місті Парадайз на півночі штату. Його майже повністю знищила пожежа, яку вже охрестили найбільш руйнівною в історії штату. Вже евакуювали 300 тисяч людей. Подробиці у матеріалі.
Згарища замість будівель, розкидані автомобільні каркаси та вкриті попелом вулиці. Кадри з каліфорнійського міста Парадайз нагадують фільм жахів. Колишній рай повністю спустошила найруйнівніша за всю історію штату пожежа Кемп. Саме тут знайшли найбільше жертв. Чимало людей живцем згоріли у своїх автівках. І за інформацією рятувальників, понад сотня місцевих мешканців зникли безвісти. У мене там залишилися двоє синів та двоє онуків. Я нічого не можу про них довідатися. Не знаю, чи з ними все гаразд, чи вони вибралися. Я була в місцевому притулку і не знайшла їх там. Не знаю, де ще можна шукати. Пожежа на півночі Каліфорнії спалахнула в четвер. За цей час полум'я знищило вже 42,5 тисячі гектарів лісу і майже 7 тисяч будівель. Під контроль вдалося взяти лише 20% займань. Сьогодні ми зрештою змогли підняти в небо повітряні танкери, але над більшістю охоплених вогнем територій досі стоїть густий дим. І це трохи обмежує можливості використання літаків. Окрім Кемпу, який охопив північну частину штату, полум'я вирує й на півдні. Дві пожежі спалахнули поблизу Лос-Анджелеса. Одна з них загрожує містам Калабасас та Малібу, де живуть чимало голівудських зірок. Свої маєтки покинули Леді Гага та Кім Кардаш'ян. Загалом у регіоні евакуювали понад 200 тисяч людей. Згоріло 177 будинків, а 57 тисяч у небезпеці. Ці дні були просто пекельними для міста Таузенд Оукс. Я знаю, що пожежники спали просто на вулицях, щоб стежити за вогнем і впевнитися, що він не дістався нових будинків. Я не можу висловити всю вдячність наших містян цим чоловікам та жінкам, які боролися з вогнем. Причини масштабних пожеж поки що не встановили. Напередодні американський президент Дональд Трамп звинуватив у всьому недбале управління лісовими господарствами і пригрозив, якщо ситуація не покращиться, більше грошей з федерального бюджету вони не отримають. Віталія Кушмурук, подробиці, телеканал Інтер. Як у Китаї відзначають День холостяка, для чого німці вирядилися у костюми блазнів, а марокканські активісти у жіночі вбрання, про це та інше у нашому огляді. Незвичайною акцією вшанували пам'ять загиблих у Першій світовій війні в Північній Ірландії. До сторіччя від її закінчення на піску одного з пляжів створили портрет солдата. Він народився в сусідньому селі, пішов на фронт і загинув у 22-річному віці. Подібні зображення мають з'явитися і на інших британських пляжах. 100 років відновлення незалежності відзначає Польща. Державні урочистості відбулися по всій країні. Варшава потонула в біло-червоних кольорах національного прапора. Після військового параду центром столиці пройшла багатотисячна святкова хода. Попри всі намагання влади завадити, участь у ній взяли й націоналісти. Раніше їхні акції нерідко закінчувалися сутичками з поліцією. Однак цього разу протистояння вдалося уникнути. Веселощі, музика, чудернацькі вбрання і нескінченні потоки пива. Рівно об 11:11 німецький кельн поринув у традиційний карнавал. Його проводять до дня шанованого в цих краях Святого Мартіна, покровителя бідних, біженців, пастухів, виноградарів та мірошників. Цього року свято припало на вихідний, тож центр міста заполонили десятки тисяч місцевих жителів і туристів. Поштовхалися до схочу. Курсанти Національної академії оборони Японії зійшлися в традиційному змаганні ботаоші або завали палю. Його суть полягає в тому, що команди повинні нахилити 3-метрового стовпа суперника на 45 градусів до землі. При цьому половина гравців захищає свою територію, а інша штурмує. Традиційно учасники не використовують якогось особливого захисного спорядження, тож тяжкі травми не рідкість. Та цього разу минулися без постраждалих. Вуличний театр проти насильства над жінками. Так марокканські активісти намагаються привернути увагу до проблеми дискримінації та знущання з представниць слабкої статі в країні. У вересні в Марокко ухвалили закон, що передбачає кримінальне покарання за сексуальні домагання та розпусні дії проти жінок. Тепер активісти намагаються розповісти про нього широкому загалу та змінити свідомість патріархального населення. Самотні серця – двигун торгівлі. Китай шаленіє від розпродажів до Дня холостяків. Лише за перші хвилини дії знижок найбільші інтернет-платформи отримали мільярдний прибуток. Скільки заробили за добу, поки невідомо. Але минулорічний рекорд у понад 25 мільярдів доларів уже побили. Свято і такий спосіб його відзначати вигадали кілька років тому. Воно швидко прижилося, і тепер багато хто цілий рік відкладає гроші, аби придбати все необхідне саме 11 листопада. Це усі новини на сьогодні. Доброї вам ночі та легкого понеділка. Побачимось завтра.